У мене, на жаль, шановні колеги, шановні львів'яни, шановна вся аудиторія телеканалу НТА «Еспресо», не дуже добре зараз зв'язок встановлений. Я не дуже добре почув ваше запитання. Сподіваюся, що ви мене добре чуєте. Так, ми вас чуємо. А чи чуєте тому мене зараз? Скажу так, що ну, Денис Монастирський, він точно не є ніяка там сервільна фігура. Це одна з найпорядніших, найпрофесійніших людин в цій галузі, експертів знаних, яких я зустрічав. Ми з ним знайомі ще з кампанії президентської Володимира Зеленського, потім нашої кампанії партійної. Він точно людина з принципами, з цінностями. Він точно не буде ні перед ким прогинатися. Це перше, що я хотів зазначити. І ну, друге, чи є якісь завдання? Ну, завдання, звичайно, є. Вони були сформульовані ще в програмах і президента Зеленського, і партії «Слуга народу». Це продовжувати реформу Міністерства внутрішніх справ, яку розпочав Арсен Аваков. До того, як вона реалізовувалася, можуть бути, знаєте, багато питань, але те, що реформа йшла, попри всі негаразди, попри там, знаєте, повернення кадрів часів Януковича, але це лише через недолуге законодавство насправді відбувалося, яке залишалося, на жаль, залишало вікна для того, щоб поверталися там певні люди. Тому продовжувати реформу Міністерства внутрішніх справ – це, в принципі, і є головне завдання Дениса Монастирського. Я переконаний в тому, що він буде йти саме цим шляхом. Пане Микита, я сподіваюся, що ви нас чуєте, бо у нас є репліка Ірина Фаріон. Пане Микита, маю до вас запитання. Якщо ви вважаєте пана Монастирського інтелектуальною людиною, то скажіть, будь ласка, чому він дав довідку Києві про цінність його дисертації? Це перше. І друге, чи Міністерство освіти в особі пана Шкарлета, чи працівників міністерства врешті-решт відреагувало на цей скандальний захист Києва? І в яких стосунках перебуває між собою Києва і Монастирський? Чи не здається вам, що бути закивленим – це, направду, не зовсім пристойно? Заумер. Пан Романюк, ну... Я почув пані Ірину, я зрозумів її запитання, хоча там переривався знову такий зв'язок. Я розумію, що справа йде про дисертацію пана Києва. Дивіться, я просто хочу, можливо, там нагадати, що ти ж даєш висновок на текст. Так, звичайно, Ілля Кива є політик з достатньо зрозумілою репутацією. Але якщо ти отримуєш текст, то ти маєш дати висновок на текст. Якщо ти чесно вждаєш, я теж як кандидат наук даю висновки на певні тексти людей, яких я, можливо, і не знаю. Ну, насправді, часто і не знаю взагалі. Тут справа в тому, що пана Києву знають всі. І знають його дійсно зв'язки з паном Аваковим. Я не думаю, що Денис Монастирський давав висновок на дисертацію пана Києва через те, що він співпрацював з людьми близькими до міністра, і пан Києва був колись членом команди Авакова. Я не думаю, що це пов'язані речі. Я думаю, що це якраз знову таки про, я би сказав, прихильність Дениса Монастирського до процедур. А це непогано. Тому що якщо ти даєш висновок на текст, то ти маєш дати чесний висновок на текст. А з тим, хто автор того тексту,
мають розбиратися інші інстанції. Ну, я власне... Але ж ми бачили розслідування журналістів, яких вони цей текст читали, і до нього була маса претензій, тому що там речі суперечили одна одному. Якщо б він уважно читав текст, ну, ми припускаємо таке, що це не писав Кива, йому там писали на замовлення, текст хороший, тому висновок позитивний. Але до тексту були претензії. Це означає, що він не читав, або він погоджується з тим, що написав Кива. Ні, я переконаний, що Денис, вибачте, можливо, я трохи вас перебиваю, бо знову таки трохи перериваюся зв'язок. Я переконаний, що Денис писав висновок абсолютно свідомо, тому що знову таки я ну це один, знаєте, Денис Монастирський, один із тих людей, які читають не просто, ну у нас багато текстів в парламенті. Він читав не так, знаєте, навскрізь, там, знаєте, якось там з вугла до вугла. Він завжди був в курсі. Тому ну, я думаю, що цей висновок, в принципі, ну, відповідає його відношенню до того тексту. Текст, дивіться, текст сам по собі. Я не можу стверджувати, я його не читав. Але я дивився і читав там ну, багато дискусій з цього приводу і так далі. Текст не такий вже і поганий. Проблема в авторстві цього тексту. Знаєте, ми це знаємо. Я вам що скажу, я думаю, в студії погодяться. Якщо єдиною проблемою взаємин Монастирського і Киви в майбутньому буде оця підтримка дисертації, то це ще не дуже страшно. Якщо Монастирський почне підтримувати Киву, з яким вони знайомі вже силами свого міністерства величезного, то це тоді буде вже біда. Я вже сьогодні... За цілий день, з самого ранку до вечора, почав покривати вже цим цукром, медом вже. Який хороший в нас Аваков. Який прекрасний новий міністр Монастирський буде. Ну, ще ну, не вже міністр. Мене, да, ще не міністр, але вже мене, розумієте, вже в мене в роті, вже медом, вже зудить. Розумієте, це все... Він буде дуже слухняний. І він почне цю виборчу кампанію. І як цинічно, і зухвало, я вже бачу... Що Аваков ну, уходив, він це планував, він повідпускав на волю ну, волонтерів. Зараз новий міністр, що він зробить? Він переведе, можливо, їх в розряд свідків. Це не зашкодить справі, звичайно, але це зробить новий хайп. І будуть показувати, ось, який в нас інтелектуал, все, дуже добре, вибори почались, Зеленський молодець, ось що почнеться. Згадайте. Оля Березюк має запитання. Так. Пана Мирки була репліка. Я коротко. Дуже сподіваюся, що ми через рік не будемо тут писати Монастирський чорче ангел. Та? А в мене запитання, скажіть, може будь ласка. Може бути всяке. Може бути всяке. Сподіваюся, цього не буде. Може ви володієте інформацією, чи справді пан Денис подавав законопроєкт, який не підтримав комітет, щодо використання шокерів під час затримки, ну, під час затримання людей. Чи справді це так є? І Рада не підтримала. Про шокери... Відповідь дуже проста. Це давня історія. Значить, виробник цих шокерів – це американська компанія. Значить, і дійсно вони ну, насправді не здатні рятувати життя і громадян, і поліціянтів. Бо застосовувати бойову зброю – це ну, просто безглуздя в дуже-дуже-дуже багатьох ситуаціях. І ці шокери стоять на озброєнні не лише в Сполучених Штатах, а й в майже всіх країнах Європи. І насправді там немає ніяких, там, про що там кажуть мої там певні колеги, компаній прокладок, бо американський виробник от саме тих систем, які і стоять на озброєнні поліцейських сил і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах, вона продає свою продукцію через авторизованих ділерів. Ось, власне, і все, про що йдеться. Якщо ви вважаєте, ну, знову таки, я не чув ваше запитання, тому я не хочу з вами опанувати. Бо, можливо, я просто невірно вас зрозумів. Якщо хтось, я сказав так, хтось вважає, що варто, щоб поліцейські застосовували вогнепальну зброю, кожного разу, то я з цим погодитися не можу. Я вважаю, що треба застосовувати зброю гуманну, яка точно рятує життя, як правоохоронцям, так і тим, хто порушує, на жаль, громадський порядок. І стосовно того, що це щось там під вибори, чи там
ще якісь там речі, які я почув, знову таки, можливо, я почув неправильно, тому що чую, знаєте, так. Знаєте, пане Микита, ви говорите, що пана не чуєте, але насправді не всі запитання. Все добре чуєте. Не під вибори. Денис Монастирський під виконання законодавства України. Він така людина, він буде виконувати закони України. Дай Боже, Боже. Ірина, дякуємо вам, дякую. Ну, будь ласка, Ірина Фаріон, так. Можливо, Микита Потраєв вас почує. Так, тут в студії прозвучала одна тривожна для мене думка, що, мовляв, те, що цей майбутній міністр внутрішніх справ підписав довідку у Києві, це не так вже й важливо, важливіші інші речі. Це означає, що ми в нашому суспільстві обвалюємо основну колону нашого буття, колону науки і освіти. Тому, пане Потураєв, я повторюю своє запитання. Чи Міністерство освіти затвердило захист Киви? Він отримав підтвердження того, що новоспеченим кандидатом наук став? Чи як то тепер обзивають філософії? Тобто яка реакція Міністерства освіти була на цю його публічну ганьбу? Бо ми вже з вами з'ясовували, що на думку одних людей текст менш-більш може бути. Але ж він не захищав цього тексту. Це перетворилося в упускання української науки нижче плінтуса. Це ображає науковий світ. А я тут сиджу передусім як науковець. Тобто в нас в країні величезна кількість науковців, які працюють з високою посвятою. А тут приходить людина без звивин в голові і елементарно захищає кандидатську дисертацію. І Міністерство освіти, як поважна інституція, на це не реагує. Вже не будемо говорити про Монастирського, який міг читати чи не читати цей текст, а текст, мовляв, був добрий. Тобто, чи відома вам реакція Шкарлета на це? Шкарлет сам плагіати. Що ми говоримо? Ну, я так розумію, що я можу відповідати, пані Байон, скажу їй, що я не голова комітету з освіти, я гадки не маю, що там хтось затвердив, тому, вибачте, питання пане просто Микита, не до мене. Пане Микита, не володіє інформацією. Дякуємо вам, пане Микита, дякуємо насправді, що стосується того, що відбувається, що стосується того, що відбувається в освіті, так само, як в видобутку нафти чи газу. Ну, слухайте, давайте ставити питання за фахом тих людей, до яких ви їх ви представляєте відповідну команду, тому я ставлю запитання вам. Зрештою, ну не володіє пан Микита цією інформацією, не до нього запитання і не зовсім тема нашого ефіру. Дякуємо вам, народний депутат від «Слуги народу».